8 команд Державного комітету судових експертиз Республіки Білорусь будуть спрачатися за звання переможця у другім республіканським турнірі по настольному тенісі. Самі спаборництва примірковані до значних дат у житті республіки – 5-му усебілоруському народному сходу і 75-й годовині початку Великої Айчинної війни. Символічно цей турнір приурочений до всім цим событиям. І Брещина, як гостеприимна земля, є землею, яка приймає всі області іменно в ці дні у себе. Для супрацовників усіх підрозділів Державного комітету судових експертиз на місцях створюються відповідні умови для занятка фізкультурою і спортом. Настольний теніс – гульня, якою можна занятися навіть у обіцяний перепинок під час роботи, що й роблять багато з удільників цих споборництв у Бресті. З цілею популяризації настольного тенісу, мабуть, приїхали. Ну і, звісно, для того, щоб зайняти якісь достойні місця. Это настольный теннис, это просто увлечение. Спортивных достижений каких-то значимых я не имею. Да и большинство собравшихся тоже. В моей жизни, начиная с самого детства, было очень много спорта. Я занимался различными видами спорта. Начиная с самого раннего детства, это карате, а потом фехтование, самбо, грэплинг. Теннис – это просто увлечение, хобби, которое сопутствовало всем этим занятиям спорта и которое просто мне очень нравится. Республиканский турнир у Бресте по настольному теннису будет продолжаться 2 дня по круговой системе. Каждая команда сгуляет со всеми другими и будет вызначена переможца. Юрий Пешур, Юрий Блинда, телерадиокомпания «Брест».